Польща говоритиме в ЄС ООН про військову агресію Росії проти України, заявив віце-маршалок Сейму Республіки Польща Рішард Терлецький. У Києві стартувала 11-та сесія парламентської асамблеї «Україна-Польща». Ключова тема перемовин – безпекова ситуація на Донбасі. Наслідки 5-літньої військової агресії парламентарі польського Сейму змогли побачити на власні очі. Вони напередодні відвідали лінію розмежування. Рішард Терлецький наголошує, війна триває, там гинуть люди. Діти під обстрілами ходять до школи. Серед двох варіантів вирішення конфлікту – дипломатично-політичний та військовий – Україна обрала перший мирний шлях. Натомість по той бік країни знаходиться агресор, який весь час провокує і закликає вашу державу до військової боротьби. Обстріли не вщухають, використовується важке озброєння, внаслідок чого гинуть люди. За 5 років військової агресії на сході України понад 10 тисяч людей загинуло, тисячі поранених, 1,5 мільйони змушені були залишити свої домівки. Майже повністю знищена інфраструктура Донбасу і анексований Крим. Безпека в Європі та в світі напряму залежить від безпеки в Україні, підкреслює заступник голови Верховної Ради Оксана Сироїд. За її словами, Польща і країни Балтії можуть почуватися спокійно лише до того часу, поки Росія не убезпечила собі східний і південний фланг, тобто поки Україна тримає оборону. Як тільки Україна впаде, на жаль, і напевно також ми це тут розуміємо, в Європі може початися ефект доміно. Польща має особливу місію для того, щоб, усвідомлюючи цю загрозу, комунікувати це і, я би сказала так, виводити європейців, Західну Європу із зони комфорту, там, де, на жаль, сьогодні багато європейських країн перебувають. Під час 11-ї сесії парламентської асамблеї «Україна-Польща» парламентарі обговорять співпрацю між державами у сфері оборони та безпеки, ситуацію у Балто-Чорноморському регіоні, гуманітарні цілі для Сходу України та питання внутрішньопереміщених осіб. Наступна зустріч українських та польських депутатів запланована на 30 червня у Любліні. €1 мільярд. Такі збитки в результаті оборудок в оборонній сфері за попередніми даними, заявив директор Національного антикорупційного бюро України Артем Ситник. За його словами, всього розслідується 25 проваджень щодо 10 підприємств концерну «Укроборонпром». Ми зареєстрували 2 кримінальних провадження, і сьогодні в рамках одного з них були проведено ряд обшуків, їх біля 20, в тому числі за місцем проживання Ігоря Олега Гладковських, Віталія Жукова, Андрія Рогози та інших громадян. Зараз слідчі дії тривають. Не проводити міжнародний аудит концерну «Укроборонпром». Вітчизняні експерти повинні самостійно здійснити комплексну ревізію усіх укладених контрактів та розібратись із скандалом, пов'язаним із підприємством. Про це в ефірі телеканалу «Рада» заявив керівник Центру правового аналізу та дослідження політичних ризиків Михайло Дяденко. Напередодні на засіданні РНБО ухвалено рішення про проведення міжнародного аудиту та ревізії державного концерну та його підприємств. До наглядової ради «Укроборонпрому» спільно з вітчизняними експертами пропонують залучити фахівців з країн НАТО. Керівництво держави вважає, що це допоможе трансформувати військову сферу в Україні, наблизити її до європейських стандартів та повернути довіру громадян, партнерів та інвесторів. Проте експерт зазначає, що така перевірка не матиме юридичного значення. Якщо ми візьмемо там цю комісію іноземних фахівців, який їх правовий статус? Який правовий статус такої перевірки? А якщо ця перевірка знайде якісь зловживання посадових осіб, чи не стане це підставою для того, щоб потім цей акт перевірки оскаржити в суді, саме з огляду на те, що перевірка здійснювалась неуповноваженими та законними особами? Нагадаємо, згідно з оприлюдненого розслідування журналістів, «Укроборонпром» у рази переплачував за запчастини для військової техніки. Високопосадовці, які замішані у корупційному скандалі, організовували постачання оборонним підприємствам контрабандних деталей з Росії. Наступний тиждень буде пленарним у Верховній Раді. Розпочнуть роботу обранці у понеділок. Тоді відбудеться традиційне засідання Погоджувальної ради та буде сформований порядок денний.
Серед головних питань – законопроект про забезпечення функціонування української мови як державної. Народні депутати продовжать його розгляд у другому читанні. До документу парламентарі подали понад 2000 поправок. Відтак парламент це питання може розглядати від декількох пленарних днів до тижня. Документ українську мову офіційно визнає єдиною державною та прирівнює до гімну, прапору та гербу. Необхідність ухвалення закону виникла через скасування Конституційним судом так званого закону Колісніченка-Ківалова. Таким чином у законодавстві утворилася прогалина у питанні функціонування української мови. У разі ухвалення законопроекту представники усіх органів державної влади, правоохоронних структур, органів місцевого самоврядування, медичні працівники, педагоги та науковці повинні будуть вільно володіти українською мовою. Однак документ не регулює використання мови у приватній сфері спілкування. У законопроєкті прописані не лише рекомендації по використанню мови, а й чіткі обмеження та навіть штрафи за невиконання. Порушникам доведеться заплатити від 3400 гривень до 10200 гривень. «Укргідроенерго» та амбасадор відновлювальної енергії в світі Руслана Лежичко підписали меморандум про співпрацю у сфері просування альтернативної енергетики в Україні. Метою меморандуму є сприяння розвитку зеленої енергетики в нашій державі, залучення іноземних інвестицій, інтеграції України до міжнародних проєктів з використання новітніх технологій та розробок у цій сфері. Учасники зустрічі переконані, невдовзі на Україну чекає нове енергетичне майбутнє, зменшення залежності від викопних та ядерних джерел, перехід на відновлювальні джерела енергії. Гідроенергетиці ж в цьому процесі відводиться визначальна роль. Потужності гідроенергетики в Україні величезні. Якщо ми захочемо виводити атом і вугілля, нафту з використання, то це зможе замінити тільки гідроенергетика. Гідроенергетика сьогодні вважається як традиційна, але це неправда. Вона вже переходить в майбутнє. Гідроенергетика для нас це є енергія річок. І очевидно, це 100% чиста енергія. Компанія, з якою ми сьогодні підписали меморандум «Укргідроенерго», і ця наша кооперація дасть, напевно, перший такий серйозний поштовх для реальної стратегії української енергетичної незалежності. Генеральний директор приватного акціонерного товариства «Укргідроенерго» Ігор Сирота висловив переконання, що спільна робота компанії та амбасадора відновлювальної енергії слугуватиме якнайповнішому використанню потенціалу гідроенергетики в Україні та розширенню міжнародного співробітництва у сфері зеленої економіки. Дуже швидкими темпами в Україні розвиток альтернативних джерел енергетики – сонця і вітру. Цей сегмент треба розвивати, але для цього сегменту потрібен оперативний і дуже швидкий маневруючий резерв. На 1000 мегаватт альтернативних джерел енергетики потрібно приблизно 700 мегаватт регулюючих потужностей. Якщо будуть розвиватися альтернативні джерела і не будуть розвиватися балансуючий ринок, значить, цей балансуючий ринок буде заміщати теплова генерація. А теплова генерація повинна бути в базовому режимі. Но вона як регулятор є неефективною. Під час зустрічі сторони визначили подальші вектори можливої співпраці. Так Руслана виступила з ідеєю створення Центру розвитку екологічної енергії в Україні, який популяризуватиме зелену енергетику на вітчизняних теренах, а також ініціювала розробку стратегії розвитку чистої енергії в Україні. Ні енергетичним напоям. В останні десятиріччя у світі спостерігається збільшення обсягу споживання енергетиків. Виробники рекламують їх як засоби боротьби із втомою, що допомагають вести активний спосіб життя, стимулюють розумову діяльність. Тож такі напої користуються небайдужим попитом у підлітків, зокрема під час навчання, відпочинку, вечірок та занять спортом. Відтак, народні депутати зареєстрували законопроект, яким пропонують заборонити продаж енергетичних напоїв із змістом алкоголю, а також обмежити продаж енергетиків неповнолітнім. У результаті вживання енергетичних напоїв підвищується артеріальний тиск і рівень цукру в крові. Сам енергетичний напій не насичений енергією, а витягує її з внутрішніх резервів людського організму. Тож після закінчення дії енергетика настає втома, дратівливість, безсоння та депресія. Тож, враховуючи негативний вплив енергетичних напоїв на організм людини, законодавство деяких іноземних держав вже встановило
певні заборони щодо їх реклами та обігу. Зокрема, у Литві та Латвії діють обмеження щодо продажу таких напоїв неповнолітнім особам та передбачено чималі суми штрафів за порушення. Якщо подивимося, наприклад, європейські директиви, то є теж дуже чітке обмеження, тому що енергетичні напої, вони впливають, по-перше, на емоційний стан дитини, вони впливають на її розумовий розвиток, особливо, якщо це малолітні і мова йде про малолітні. Тому логічно, слідуючи, по-перше, євроінтеграційним стандартам і все ж таки історії про те, що молоде покоління, ми маємо забезпечити його здоровий спосіб життя. І ще й маючи таку екологію, знищувати такими штучними способами і здоров'я – це неприйнятно.